Вітаю! В ефірі Кременчуцькі новини. І ми розпочинаємо наш випуск словами президента України Володимира Зеленського. Наша мужність вражає світ. Наша музика підкорює Європу. Наступного року Україна прийматиме Євробачення. Ми зробимо все, щоб одного дня учасників і гостей Євробачення приймав український Маріуполь. Вільний, мирний, відбудований. Наш колектив, як і всі українці, вдячний Калуш Оркестра за перемогу. І далі розповімо вам про 81-й день війни з життя Кременчука. Щодня міський голова Віталій Малецький звітується перед громадою про те, чим жив Кременчук у попередній день. Як приклад, у місті за минулу добу 7 разів оголошувалась повітряна тривога. Вчора народилось 4 немовлят. 446 продуктових наборів видано переселенцям. 114 одиниць комунального та приватного транспорту курсувало на міських маршрутах. Чим ще 80-й день війни з життя Кременчука запам'ятається? Дивіться далі. У Кременчуці в єдиній інформаційній базі даних станом на 15 травня зареєстровано 22 215 внутрішньо переміщених осіб, повідомляє міський голова Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук. Вчора до центру тимчасового розміщення Кременчук звернулося 11 чоловік. Усі були розселені. Від початку війни у центрі отримали допомогу 13 590 переселенців. Мешканці інших міст, що знайшли прихисток у Кременчуці, отримують продуктову підтримку. За попередню добу їм було видано 446 харчових наборів. Всього від початку дії гуманітарного штабу видано 13 877 продуктових пакунків. Віталій Малецький нагадує, що за отриманням допомоги варто звертатися на гарячу лінію «Гуманітарний Кременчук». За весь час було прийнято 17 375 дзвінків, за попередню добу – 384. За минулу добу у Кременчуці народилося 4 немовлят. Станом на ранок 15 травня у Кременчуці 22 046 дітей здобувають дистанційне навчання. У їх числі 783 дітей з родин переселенців. Комунальні підприємства Кременчука працюють у звичайному режимі. Бригади виконували різноманітні роботи для сталого та комфортного життєзабезпечення міста. Озеленювали парки, ремонтували дороги, вивозили сміття, контролювали якість питної води, виконували профілактику тепломереж. Зранку на маршрути Кременчука виїхали 31 тролейбус, 5 комунальних автобусів та 78 маршруток. Міський голова Віталій Малецький відзначає, що у Кременчуці за минулу добу 7 разів оголошувалася повітряна тривога. Мер міста закликає і кременчужан, і переселенців не ігнорувати сигналів тривоги, почувши звуки сирени, відразу йти в укриття. Адже від цього залежить ваше життя. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини. Перше місце на Євробаченні 2022 виборола Україна. Український реп у виконанні гурту «Калуш Оркестра» залунав на увесь світ. Та окрім музики, світ почув прохання про допомогу Україні, Маріуполю та Азовсталі. Про таку важливу у цей час перемогу вже за мить. Бачені 2022. Мільйони українців по всьому світу вболівали за гурт «Калуш» із прапорами в руках і вірою в серці. Ця перемога надзвичайно важлива і точно не остання. Гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія» здобув третю для України перемогу в Євробаченні. Цього року фінал проходив в італійському Турині. «Калуш Оркестра» отримав 631 голос від журі і глядачів. Зауважимо, що 439 голосів гурт отримав саме під час глядацького голосування. І такого в історії Євробачення ще не було. Після виступу у фіналі Калуш зі сцени закликав допомогти Україні, Маріуполю та Азовсталі просто зараз. Правилами конкурсу заборонені політичні гасла. Проте музикант заявив, що не боявся дискваліфікації після цієї заяви. I ask all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Азовсталь right now. Це велика наша
найбільша біда нашої країни. Хто не знає, це остання блокада. Більше ніж 1000 людей оточили з усіх можливих боків, і вони не можуть ніяк вийти. Тому ми просимо вмішатися в якусь третю країну, щоб дати їм вихід. Шалену підтримку український гурт отримав від іноземних музикантів і вболівальників. Окрім того, що всюди у глядацькій залі майоріли прапори України, артисти з різних країн продемонстрували свою солідарність з нашою державою під час своїх виступів. Так, сестри-представниці Ісландії закликали до миру в Україні під час свого виступу. Німець Малік Харріс виступав з гітарою, де на прапорі України було написано «Піс». А представниця Литви Моніка Лю взагалі протягом ефірів майже не випускала з рук нашого прапора. І під час прес-конференції вона звернулась до всіх глядачів із проханням не забувати, що в Україні йде війна. Я хочу сказати дуже важливу думку для всіх вас. Давайте не забувати, що в Україні війна. Підтримуйте, надсилайте кошти. Гроші важливі та увага теж. Будь ласка. Слава Україні! Слава! Кременчужани так само палко вболівали та раділи перемозі України на Євробаченні. Радий, дуже, дуже радий. Це для мене така новина. Нам вкрай важливо підняти рівень культурної і культурологічної свідомості людей на рівні українського менталітету. Враження неймовірні зранку, коли я зайшла в соцмережі. Зараз скажу і мурашки по шкірі, тому що я надіюсь, що за Євробаченням наша найбільша перемога, але емоції переповнюють від перемоги і дуже така символічна і пісня, і як символ цих таких подій, але дуже, дуже щасливі, дуже раді, що перемогли. Коли ще спочатку, так, до війни, він представили цю пісню, я був в захваті. Вона мені спочатку сподобалася, тому що такий приспів, таке все патріотично, Стефанія, мамо. А коли почалась війна, взагалі це позвучало по-новому. Новий формат, і цей реп, він вже став дуже близьким до нас і взагалі до кожного українця. Тому я вважаю, що це дуже класно і треба продовжувати в такому дусі. Дуже зраділа, дуже горда за нашу країну, бо вона сама краща. Пісня дуже-дуже гарна пісня, наша символіка. Я дуже-дуже радію з того приводу, що нашу країну підтримує весь світ. Особливо в такий тяжкий час ця перемога, вона, мабуть, ще має більше значення, ніж би це було будь-якого іншого року. Тому, звісно, я дуже радію, дуже емоційно вболівала. Як зазначили самі музиканти, війна повністю змінила сенс пісні. І це вони виразили в кліпі, прем'єра якого відбулась сьогодні. Ми вітаємо наших співаків із цією надважливою перемогою і радіємо, що нарешті у нас є привід усміхнутись від щирого серця. Увесь світ почув наше рідне слово. Не за горами наш переможний акорд у битві з ворогом. Слава Україні! Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Був звичайний диск, а перетворився на різнокольорову сову. Для маленьких переселенців провели майстер-клас з пластилінографії. Заняття проводили волонтери в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Емоції дітей та їхніх батьків журналісти зафільмували у наступному сюжеті. Угу, сова, ось такі у нас дива. Угу, сова, ова. Шестирічні Ярослав і Лада своїми маленькими пальчиками старанно розминають пластилін. Діти, братик з сестричкою, приїхали до Кременчука з Харкова. Картину хочуть зробити найгарнішу, адже це буде подарунком. Я ділю картинку пластилінову. А вона
детки сидят. Подаю дедушке на день рождения. Можно сделать такие классные, интересные картины. Я как раз сова на ветке как раз сегодня делаю. Подарю ее на день рождения дедушке. Попри зовсім юний вік, діти вже відчули, що таке жити в Україні, яку намагається знищити ворог. Спочатку папа, поки ми одягалися, причесувалися, ми готувалися, папа сумки спускав. Потім ми приготувалися, приїхав наш старший брат Дениска і Настя, його подружка. І ми з ними попрощалися, сказали, де що. То лежит, и поехали. Я даже с собой взял щит и меч, чтобы воевать. Для того, аби розрадити малечу та повернути у щасливе дитинство, у офісі молодіжного парламенту Кременчука проводять безкоштовні майстер-класи для маленьких переселенців. У цей день розваги підготували для дітей віком від 3 до 6 років. А я сьогодні провожу заняття з ліплення, а саме в техніці пластилінографія. Ми будемо робити з ними сову, творче мислення вони розвивають, дрібну моторику розвивають, фантазію. Це допомагає відволікатися їм, допомагає здружитися. Вчитель детально показувала всі кроки створення пластилінової сови. Спочатку фон, потім гілочка, далі вже сам птах, яскравий і веселий. А вже ж діти фантазували і могли прикрасити свою картину так, як самі забажають. Маленьким і непосидючим митцям допомагали батьки. Дуже рада, що знайшла такі майстер-класи, бо вони дуже розвивають дитинку і вони многогранні. Тож можна прийти на одні, потім на інше. Тож нам дуже подобається. Дуже добре для розвиття і мелкої моторики, для розвиття деяких сенсорних речей для діток. Тому, звісно, что детки чуть-чуть постарше, им они более усидчивые, у меня чуть более младшие, поэтому он чуть-чуть прыгает туда-сюда. Ну а так, безусловно, для детей вообще прекрасный вариант для проведения времени. Діти додавали до картин бісер, бусинки. Працювала їхня уява, працювали маленькі пальчики. Завдяки таким майстер-класам увага дітей перемикається з новин про війну, які всюди обговорюються, на звичні дитячі справи. Проводять час з батьками і займаються творчістю. Волонтери і надалі проводитимуть безкоштовні заняття, аби дитячі личка осяювала посмішка. Це, перш за все, і батьки з дітьми проводять більше часу зараз. Також це дітки між собою знайомляться. Вже є дітки, які між собою знайомі, вони вже там ходять на декілька майстер-класів, знають один одного. Для того, щоб потрапити на майстер-клас, необхідно знайти нашу сторінку в соціальній мережі Instagram, Facebook, молодіжний парламент Кременчука. Там можна нам написати в повідомлення і дізнатися, які будуть майстер-класи. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. На головній площі Кременчука знову молились за мир та нашу перемогу. Щонеділі християни різних конфесій возносять спільну молитву за Україну. Молитовні слова задля перемоги, добра, істини та встановлення якнайшвидшого справедливого миру лунали просто неба. Подробиці далі. За нами правда, з нами Бог, і Україна переможе. Про це думають кременчужани під час соборної молитви. Кожного недільного дня на площі Перемоги священнослужителі Ради християнських церков збираються для спільної молитви. Очолив богослужіння настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир Макогон. Неустанно просимо Бога, щоб він благословив наш український народ перемогою. Щоб він зберіг наших воїнів, настановив їх і дарував їм силу побідоносну у боротьбі проти цієї нечисті і скверни. Разом зі священнослужителями до Бога звертаються кременчужани. Моляться за наших захисників, за мир у нашій державі, за перемогу України. За наших солдатиків, які ото були. Воюють, ото за них саме страшно ми боремося, щоб їх Боженька оберігав від усього. Людмила Пилипівна і Зоя Миколаївна кожної неділі приходять на площу Перемоги. Соборна молитва дарує їм надії і сподівання. Велику надію, що все буде добре, що Україна
буде наше, повні всі наші кордони будуть наші, щоб все було добре. У своїх молитвах священнослужителі прохали в Бога захистити тих, хто зараз під ворожими кулями. І дякували за ті перемоги, що ми маємо наразі. Згадали і про перемогу України на Євробаченні. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву. Цей лихий час війни, помнож покладання надії на Твою любов, збуди в нашому народі прагнення до Твоїх вічних цінностей, здатними творити Твою правду і Твою волю. Збережи тих, хто під ворожими кулями і бомбами. Збережи тих, хто залишився без прихистку, їжі і даху над головою. І ми благословляємо зараз всіх наших захисників. Збройні сили, добровольчі батальйони, територіальну оборону і партизанів. Боже, нехай Твій захист буде над кожним, і Твоя наснага буде в їхніх серцях і діях. Боже, дякуємо Тобі за все. І благословляємо Україну, єдину, цілісну, та, яка пізнає Тебе і служить єдиному всемогутньому Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Українці зараз захищають свою державу від зла, що стало ворогом для всього світу. Ми об'єдналися заради перемоги, і світ об'єднався навколо України, бо з нами Бог. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Цю жінку знає кожний зооволонтер та любитель чотирилапих. Адже багато десятиліть вона й сама була волонтеркою, яка рятувала безхатніх кішок та собак. Нині працює на комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» і так само надає допомогу покинутим тваринам. Мова йде про Марину Кожушко. До речі, 6 врятованих кішок та 2 собак жінка зробила своїми домашніми улюбленцями. Ще про одне цікаве захоплення Марини кременчуцькі новини дізнались абсолютно випадково та напросились до неї в гості. Про екзотичне строкате хобі рятівниці тварин – наш наступний сюжет. Нікому не розказую, не хвастаюся, це моя красота. Я любуюсь сама. Це Кюль Пуаро, Сусамі. Я називаю уші спаніля, лістя висять отак. Вони мені напоминають хищного паука. Всі міряться хорошо, вони не люди, вони всі міряться з сусідами. Яка така хрупка жінка, ви що? Орхідеї – це щось лічне. Це Марина Кожушко. На роботі вона рятує тварин. Вдома рятує орхідеї. Собаки і кошки – це моя любов навіки вічні, це мої друзі, цвіти та красота. І це її захоплення. Перша квітка у жінки з'явилася лише 1.5 роки тому і залишилася як згадка про маму. Подарили моїй мамі. От, мама боліла, мама у мене вже вмерла от, год назад. За цей короткий час кімната кременчужанки перетворилася на дивну оазу. У шанувальників орхідей є прикмета – не називати їх точну кількість. Тож у Марини понад 140 рослин дивовижної краси. Всі екзоти зібрані в одній кімнаті, бо в інших їм просто не вижити. В інших кімнатах у мене живе банда злодіїв. Коти у мене живуть в кількості 6 штук. Вони дуже цікавляться, які орхідеї на вкус. При мені, коли я вдома, то коти заходять, я їх контролюю. А коли я ухожу, я закриваю двері, виганяю відсюди злодіїв банду. От, собаки, орхідеї не трогають, собакам сюди вход свободний. Як же можна придбати таку кількість дороговартісних квітів за дешево? Я знаю всі цвіточні магазини, я знаю, де що можна, де, куди привезли, коли оцінили старі цвіти. А ні, цвіли цвіточки, їх одразу ж оціняють. Якщо орхідея ще й заболіла, потеряла там свої корішки, повяли листики, так її віддають просто за безцінок. І от тут настає наш час.
Таким чином, переважна більшість рослин у кімнаті з числа оцінки. Это особенный кайф смотреть, как вот такой маленький сморщенный какой-то кустик, без корней, без листьев, без цветов. Получается такая красота. Вот тут у меня в комнате почти все орхидеи. Нет, есть, конечно, подарки, я покупала. Вот, наверное, штучек 10 у меня такие купленные в таком товарном виде. Все остальное оцінка. Для лікування хворих рослин обладнана реанімаційна палата зі спеціальним освітленням. Це спеціальні фітолампи для цвітів, для орхідей. Ну, от тут у мене ті рослини, які у мене зараз лічаться. Я їх завжди уговорюю тут, що давайте, не вмирайте, ростіть, лічитесь. Висіли всі листики, от корішків не було, от вона у мене тут стоїть. Я її полічила, корішки. Лекарством замочила, тоже куплена оценочка. Видите, вот как она у меня болела, какие у нее были больные корешки, вот новые отрастила. Расцвела, вот как у нее хватило сил. Все цветущие, почти все, это погибающие когда-то орхидеи. Реабилитировать совсем не сложно, надо просто понять как. Вот когда поймешь, тогда орхидеи перестанут погибать, будут все выздоравливать и все цвести. Вочевидь, Марині вдалося порозумітися з екзотами, тому догляд за орхидеями не вважає складним. У меня стоит увлажнитель воздуха. Вот. Я, например, знаю, какие орхидеи вот, больше нуждаются во влажности, какие меньше. Вот цветущие орхидеи нужно больше света. Не цветущие, которые отдыхают, наращивают корешки, им надо меньше света. Но я их переставляю 150 раз. Вижу, что-то не нравится, переставила. Смотрю, она орхидея покажет. Если ей что-то не нравится, сразу листики повесит. Крім того, власниця колекції постійно експериментує з вазонами та способом посадки орхідеї. Вона епіфіт. Вона вся на родині, росте на деревьях, і у неї корні свободно свисають, тобто вони дышать, корні участвують в фотосинтезі. Вона взагалі живе за счет фотосинтезу. Вона не паразит, вона цепляється корешками к деревьям і з дерева нічого не бере. Вона бере із того, що там вот омиваються ці деревья, да, там где-то какой-то помет, где-то какая-то пыльца, там еще что-то. Это все тропический дождь смывает ей на корни, она этим питается. Светом, воздухом. И вот это вот. Как я могу создать приближенные условия? Да? Посадить в кору. Там. Ну, вот я вот делаю эксперименты вот такой посадки. То есть немножко эту воду я солью, она стоит у меня без воды. Вот она попила. Вот. Ну и смотрите, вот, пожалуйста, результат. До речі, всі полиці та освітлення Марина встановлювала сама. Вот эти все полочки, вот эти все подсветочки, это все придумано мной, сделано своими руками. Я очень люблю что-то мастерить, я с детства калачу. Я до спецсервиса работала декоратором, делала витрины в магазине. Пилила, строгала, расписывала, рисовала. Никакой хрупкости во мне нет, никогда не было, никогда не будет. Мы, женщины, должны уметь все. Я очень люблю инструменты, шуруповерты, шлифовальные машинки, пилить, строгать, мастерить. Это все очень интересно. Улюбленці серед орхідей змінюються часто. Яка з них подолала тяжку хворобу, та й у фаворитах. Это сегодня моя любимица, она распускается, она недавно очень-очень болела. Видите, какая она вот не очень такая, вот немножко неказистая. Вот мы победили. Каждый цветок орхидеи настолько уникален, настолько красив. Я люблю разглядывать, я могу часами просто ходить и разглядывать орхидеи. Это же произведение, это настолько гармоничная, совершенная красота. Вот цветок у меня дикая роза, тоже оценка. Вот смотрите, расцвела. Само совершенство. Каждый цветочек уникальный, каждый разного цвета. Взагалі Марина Кожушко досить зайнята людина. У той же час вона встигає робити все. Я могу сутками быть на работе, потом я могу сутками заниматься своими, ну, приоритет, конечно, семья. Но вообще цветы, орхидеи, это, конечно, отдых от всего, это антистресс такой. Я когда начинаю, представляете, вот всю эту коллекцию полить, протереть листики, это такая релаксация, это когда я этим занимаюсь, я отдыхаю, я забываю обо всем. Ну, а теперь в тот ад, который мы переживаем уже 2 месяца, это, конечно, рядом с орхидеями можно только немножко расслабиться. Марина говорить, ми всі мріємо про перемогу. І в мріях кременчужанки перемога України буде схожою на орхідею. Для мене, наприклад, победа – це життя. Я дуже тяжко переношу смерть.
Вот я, наверное, работаю с животными, но я ее очень тяжело. Вот я не могу себя настроить на то, что смерть естественно, что все мы когда-то умрем. Да, это так, я это понимаю. Но каждую смерть я приношу, каждую потерю приношу очень тяжело. Ну, потому для меня победа будет жизнь. Жизнь, сохранение жизни, и она будет продолжаться. Ну и почему мы ее не сможем сравнить с орхидеями, если вот большинство из этих орхидей должны были погибнуть и оказаться на помойке. Но не выжили, они боролись. Да, орхидея борется, вот я почему их люблю. Она будет, даже если остался один маленький корешок, один маленький листик, она может выжить. Вот так и народ Украины. Очень много людей сейчас искалеченных, погибших, разрушенных городов, но мы выберемся. У нас есть эти корешки, эти корни, у нас есть силы, у нас есть желание, у нас есть любовь. Я есть у тебя, ты есть у меня, мы есть у друг друга. Мы выберемся так, как орхидеи. Мы обязательно выживем. И это будет очень скоро. Я жду. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв політичних репресій. За період великого терору на території нашої країни було засуджено сотні тисяч людей, світогляд яких відрізнявся від комуністичного. Більшість з них була розстріляна. Наразі українці запекло борються з російським агресором, який застосовує до наших громадян ті самі технології тортур і знущань. Та народ України не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!